Береги Темзи і британська бібліотека, будівля британського парламенту і парк Jubilee Gardens на 3 дні стануть українськими. У середині жовтня в Лондоні відбудеться грандіозний фестиваль «Дні України у Великій Британії». З 17 по 19 жовтня до світової столиці моди, політики і мистецтва приїдуть українські митці. Фешн-дизайнери та музиканти, аби презентувати Україну та її культурне надбання. Організатор фестивалю – благодійна фундація українського підприємця та мецената Дмитра Фірташа та його дружини Лади. Дні України пройдуть під патронатом президента України. Його підтримав і мер Лондона Борис Джонсон. Організатори розраховують, що модний показ, виставка українських митців, книжкові читання, ярмарок і святковий концерт відвідують понад 100 тисяч британців. І зроблять усе можливе, аби цей фестиваль був щорічним. Мы поставили перед собой амбициозную задачу – открыть Украину для европейцев как страну духовную с богатым культурным наследием и высоким творческим интеллектуальным потенциалом. Так в рамках фестиваля жители и гости Лондона увидят лучших из лучших и самых талантливых музыкантов, художников и дизайнеров Украины. То, что мы можем початися наше ноу-хау на напрацювання, яке вже 10 років відбувається на країні мрії в Києві, майже в повному обсязі, ми можемо це привести до Лондону і вже представити Україну, сучасну і традиційну Україну в Лондоні для гостей Лондона і для самих великобританців.